Верховна Рада УРСР урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. За 346 приймається. Ось так, 24 серпня 1991 року на позачерговій сесії Верховної Ради України 346 депутатів проголосували за ухвалення акту проголошення незалежності України. Того ж дня у Запоріжжі на площі Фестивальній зібралося близько 100 людей. Відбувся спонтанний мітинг, спонтанне зібрання. Майоріли прапори, слава Україні, всі обнімались, цілувалися. А вперше було сподівання, що а ж тепер ми забезпечимо себе. Про різне думали. Дехто, так сказать, з таким захватом, от хорошо, дивіться, значить, навіть ті комуністи, які були комуністами, вони проголосували за незалежність. А хтось проголосував і проти незалежності. КГБ в цей час, кажуть, цілу добу, палили документацію. Ту, яка стосувалася політичної діяльності, скажімо так, так званих антирадянських елементів, або демократів оцих самих. Бо за кожним слідкували. Відтоді щороку 24 серпня у Запоріжжі влаштовували святкову ходу. А в 2011 році на острові Хортиця, на найвищому на той час флагштоці країни, вперше підняли синьо-жовтий прапор, розповідає співробітник заповідника Хортиця Олег Власов. 35 метрів його висота. Це від верхівки кургану. Було дуже багато охорони, були солдати, почесний караул. Я була на цьому заході, найвищий флашток, великий прапор розвивається на нашій славетній Хортиці. Атмосфера була, звісно, святкова. Людей було, напевно, кілька сотень. А вже за три роки, 24 серпня 2014 року, після анексії Криму та вторгнення Росії на територію Луганської та Донецької областей, більше тисячі містян вийшли на центральний проспект міста, аби показати свою силу в єдності, розповідає Лариса Середа. Ходою пройшли по проспекту до обласної ради, до обласної державної адміністрації. Тобто це був такий великий флешмоб. Вже змінилася картина. Ми усвідомили і себе приналежними до одного цілого, до однієї цілісної держави. І атмосфера була вже напружена, але разом з тим така атмосфера єднання. З початку ж повномасштабного вторгнення у прифронтовому Запоріжжі масові заходи заборонили. День Незалежності практично всі, хто був долучений до ветеранського руху, всі зустріли в строю. В Запоріжжі було створено декілька добровольчих формувань. Я став очолив один з таких добровольчих підрозділів, і фактично до кінця 23-го року, до початку 24-го, ми виконували відповідні бойові розпорядження в межах Запорізької області. В ніч на 24 серпня 2022 року російські окупанти випустили 9 ракет по Запоріжжю. Тоді, за інформацією Офісу генерального прокурора, війська РФ вгатили по промислових об'єктах, а в квартирах багатоповерхівок, які розташовані поруч, повилітали вікна. Кожне свято ворог використовує для того, щоб завдати нам як можна більше болі. Але, незважаючи на всі їх потуги, кожного разу це тільки більше згуртовує наших українців. І це ще більше підіймає на боротьбу наших людей. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков. Суспільне новини, Запоріжжя.